Усім доброго ранку. Пережили чергову напружену ніч. Виходжу на вулицю для того, щоб у черговий раз набрати вторинної сировини. Та вже, поки тихо, вдалося трохи зібрати щось корисне. Мало, звичайно, але цього вистачить, щоб продовжити день. У такі моменти навіть невеликі успіхи стають важливими. Зараз у мене інші плани: поїхати до комп'ютерного магазину, вибрати щось потрібне, і потім купити хліба. Прості речі набувають особливої цінності, коли навколо вирує війна. Ми і робимо те, що потрібно, ми виживаємо. Ось, чуєте, знову звучить повітряна тривога, але я, на зло ворогам, п'ю свою каву і продовжую свої маленькі справи, незважаючи на цю велику війну. Ці маленькі перемоги, ці моменти нормального життя, ось що робить нас сильнішими, ось що допомагає вистояти.
областная військова администрация. Увага! Повітряна тривога, Харківка область. Негайно примуйте до найближчого укриття. Купив дві флешки, хліба, звичайне повсякденне життя, навіть в умовах війни. Ми продовжуємо жити і робити те, що потрібно. Бути добру, спасибі величезне за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Все буде Україна.